самый сексуальный журналист Украины Василий Кручак. Василий Кручак и его рубрика «Золотой батон в Люберце». Добрый вечер. Здравствуй, Вася. Добрый вечер. Как твои дела? Присаживайся. Мои справы прекрасно. Хотел посадить тебя сегодня рядом с нашим гостем, как обычно. Да? Там, ну, гость сидит, потом заходит Вася Кручак. Так. Но там просто гость у нас Влад Яма. А, я знаю, він дуже старається бути схожим на мене. Лисий, борода. Так, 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 так. От просто я не хотів вас сидіти рядом, щоб ви у мене не сливались. Поэтому ти от сам на дивані сьогодні. Можеш лечь, якщо хочеш. Ні, мені дуже... Ти ж ні разу не лежав в Люмпеншоу на дивані? Ляг. Ні разу. Давай, так. Ну от сюди, от головою. Да, отак, молодець. Я як в прийомі на психолога. Так, да, да, і розкажеш зараз, що тебе беспокоїть. Так. Давай, Вася, начнем. Я психоаналитик, да? Так. Да. А в сколько лет ты начал мастурбировать? Я не помню. А я хочу тебе напомнить, что ты самый честный журналист в Украине. Я не помню, правда. Угу. Берешь ли ты деньги за то, чтобы уничтожать авторитет и, в принципе, деловую репутацию народных депутатов Украины? Володя, ты мне сказал, что это мои просто витрати ты покрываешь. Які гроші? Начал уметь считать просто сразу. Ладно, Вася, розкажи, що у тебе було на цій неділі? Ти пам'ятаєш історію, як народний депутат Юрій Тимошенко нахамив мені і погрожував? Да, помню, конечно. Пам'ятаєш ти, що тоді... Да, я помню цю історію. Я ще об'ясняв народному депутату, що це можу робити тільки я. Я могу это делать, а ему нельзя, в смысле? Я ж не прихожу к нему в дом, не открываю дверь с ноги там. Да, и не хамишь там, и не погрожуешь. Ну, вот. Так ты туди же сказал, робим ставки, за який період він попросив в мене вибачення. И что, попросил, да. Так вот, Новый рік – це свято, знаешь, здійснення мрій, чудес, народний депутат. Те що, Масійчук золотую цепочку вернув? Ні, не вернув. Народний депутат Юрій Тимошенко в Верховній Раді попросив в мене вибачення. Якщо можна, відео, будь ласка. Давайте відео посмотрю. Пане Юрій, я вас серйозно, чисто по-чоловічому, прошу, щоб ви вибачились за свою поведінку переді мною. Серйозно. Не хочете, так? Скажем так, я готовий попросити пробачення за те, що я не стримався. Готовий, чесно. Тоді, якщо це щиро від серця... Це все саме. Мені потрібно було сказати більш виважно, більш спокійно. Тут трошечки... Розібратися потрібно було на початку. Мені треба було спитати, чи ви це свідомо поставили, чи ні. Я, до речі, хотів потім підійти до вас питати. Підходьте на спокійно. Підходьте в будь-який час. Так, скажіть чесно, ви це, мовляв, свідомо так, на знищення поставили чи помилково, мовляв? Ви ж знали, мене чи немає, не знали? У мене немає на меті знищувати вас як депутата. Отже, я погарячкував, вибачайте, давайте. Все, щасливо. Ну, красавчик. Ну, для чого хамити, погрожувати? Потім бігати і переживати, що я його хочу знищити. Ну, для смотри, чого? Вообще, по факту, да? Так. Це, по-моєму, перший случай в історії українського, там, не знаю, отношення українських журналістів і українських депутатів, коли народний депутат звинився. Ти взагалі знаєш такі случаї? Ні, я такі випадки не знаю, але з другої сторони, ну, давай так об'єктивно. Це ж я був журналістом. Ну, понятно, це ти. А вот. То есть, ребята, що ми увидели на этом відео? Ми, звісно ж, увидели крутого Васю, который может нагнуть кого угодно. Но, да, кроме Васи, мы увидели, что народный депутат Юрий Тимошенко, я к нему, поверьте, не испытываю никаких симпатий. Я приблизительно догадываюсь, человек, моральные свойства, какие он носит в себе. Но, тем не менее, человек извинился, за что ему большое спасибо, большая благодарность от меня лично. Вот, потому что Вася мне уже весь мозг проел, давай его уничтожим. Это очень достойный поступок, и прекрасно, что этот достойный поступок со стороны народного депутата случился в Новый год. Это вселяет некую надежду на то, что в следующем году многие народные депутаты поступят по его примеру. И да? Попросят выбачения. Да какое выбачение, Вася? Ну, начнут хотя бы периодически вести себя порядочно. Надеюсь.
Все, можеш вставати з дивана, що ти розлегся. Василий Кручак, рубрика «Золотий батон» з Дякую.